До місця призначення – це 5 військових позицій Дніпра та Донеччини. Автобус прибуде за 3 дні, розповідає волонтер Григорій Ямчук. Почалося тут удар, загрузили, потім Турецьк, приціл, оці банери, масло зброярське теж на Турецьк, потім гірник, продуктовий набір і перший пункт – волноваха, штани, дуйки. Володимир Голоднюк показує оптичний приціл до гвинтівки 50-го калібру вартістю 146 тисяч гривень. Його замовили снайпери, каже волонтер. Цей приціл, кріплення до нього 12 тисяч гривень. Я сподіваюся, що після того, як воно попадуть в руки спеціалістів, що наші бійці зможуть давати адекватну відповідь ворогу. Снайпера – це не кулеметники. Інколи вони добами відстежують, щоб зробити один постріл. Щоб цей постріл був результативним, для цього потрібна така оптика. Ветеран російсько-української війни Сергій Лучкін несе квадрокоптер для аеророзвідки. Його волонтери придбали за 35 тисяч гривень. Хлопці використовують мавіки і інші квадрокоптери для того, щоб просто подивитися позиції, щоб оглянути, чи немає ворога близько. Квадрокоптери рятують життя однозначно. Вони бачать, чи може ворог, щоб ворог не підійшов просто незаміченим до позиції хлопців. Серед допомоги – засоби маскування для снайперів та засоби для чистки зброї, каже ветеран російсько-української війни Юрій Лаврушко. Це є маскування і всі засоби, щоб це маскування стерти правильно, так як воно має бути. Присипки, бо люди на позиціях довго. Так само є косметика для зброї, то є масло для чищення зброї і правильного її обслуговування. Збирали допомогу протягом місяця, каже Володимир Голоднюк. За його словами, цього року це 15-та поїздка. Возять допомогу бійцям на схід з 2014 року. Марія Котенко, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль.